На вулиці Лермонтова у Рівному теж виникла пожежа. Хтось підпалив двері квартири на 6-му поверсі. Було сильне задимлення, 8 людей евакуювали. Мешканцю сусідньої з погорільцями квартири, а це 24-річний хлопець, знадобилась допомога медиків. Його з отруєнням чадним газом госпіталізували до лікарні. Поліцейські вже кваліфікували дану подію як підпал. Ще невідомий чоловік за допомогою просякнутої паливно-мастильними матеріалами тканини підпалив автомобільну покришку перед дверима 58-річної рівнянки. Їдкий запах першою відчула її дочка та викликала рятувальників. Внаслідок пожежі ніхто із мешканців вказаної квартири, де також перебував чоловік 58-річної дружини, не постраждав. За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до злочину.